Assalamu alaikum saygılı teleseyircilerimiz, efirde bugün yayını. Bu iki hafta devamında biz Kırım'da yüz bergen hadisi vakalarını müzakere etemiz ve yayınımızdan misafiri halkara festivallerinin laureatı, halkımızın sevimli yürücüsü Elvira Hanım Sarı Halil kelini sonu selamlayıq. Selam alaikum Elvira Hanım. Aleyküm selam. Elvira Hanım, Kırım'da yüz bergen hadisi vakalarına nasıl kıymet kesirdiniz? Biz elbette bunda yaşayıq Kırım'a. Biz pek öyle heyecanlanamız. Çünkü eğer Kırım Tatar o bizim dostum. O bizim dostumuz, kardeşimiz. Eğer tanış insan o bizim dostumuz. Biz beraberiz bunda. Bizi birbirimizni kol tutayıq. Elbette görüşeyik. Onun için pek öyle heyecanlanamız. Elvira Hanım, Nariman Ağa'nın ne vakit tanış oldunuz ve milli hareketimizde onun rolü hakkında ne aytabilirsiniz? Я би хотіла зараз перейти на українську мову, щоб і мене зрозуміли всі друзі, які теж хвилюються і їх цікавить Крим, і зараз наш стан кримських татар у Криму. І тому я буду говорити зараз на українській мові. Сказати про Нарімана можна багато. Це освічена людина, він культурний, інтелігентний, він настільки тактичний, дипломатичний. В ньому є стільки набір таких якостей, що це однозначно це лідер. Лідер, і він лідер думок, він, як знаєте, просто світло для народу, тому що не кожен може так м'яко, так не агресивно, так культурно доводити свою думку. Це цінно для нас, тому що зараз у Криму така якість в ціні. І я його знаю давно, як таку людину серед народу відому, знаю як юриста, і ми зустрічаємось на різних концертах, на закладах, і я його там бачу, і з родиною бачу іноді. І він, і батько, я думаю, що дуже добрий і відповідальний. Про нього можна багато сказати, тому що і доброго, хорошого, тому що жодного разу Наріман Ага він не розчарував. І це теж зараз цінно для нас, тих, хто живуть в Криму, тому що дуже багато було розчарувань за ці 7-8 майже років. Ми втрачали друзів, ми втрачали навіть тих, в яких дуже вірили, а потім вони обрали свій шлях. І якщо залишаються такі люди, як Наріман, поряд з народом, це радісно. І я думаю, що просто цю радість в нас хочуть красти. Алия ханым, я sizin fikrinizga ko'ra, ne uchun mana asrlar davomida bizim xalqimiz repressiyaga uğray, ne uchun o'ylay ular? Я думаю, це така наша історія. Це початок цього, це почався дуже давно. І зараз я думаю, що був би фінал, якщо ми не мали свою позицію. І був би, знаєте, просто Крим такий, як кажуть, безликий, так, без образу. А ми його тримаємо зараз, цей образ Криму.
тому що ми свою думку виражаємо як можемо. Тому що ми займаємось культурою, вільно це робимо, тому що зараз хтось пише публікації, хто вміє це професійно робити, хтось пише в газетах статті, хтось співає, хтось грає, хтось телеведучий на ТВ. Тому це не закінчиться, я думаю, для нас погано, якщо ми всі будемо в своєму розумі. Ми не будемо засинати під цими лозунгами, що такий дуже різноманітний Крим, він для всіх. Так, він для всіх. Але під цими фразами, що він для всіх, зараз трохи хочуть, мені здається, наш розум так в такий вести стан, знаєте, як, ну, для кого це ейфорічний стан, а для нас це як такий сон. Ось, тому треба тримати свою думку, і я не кажу, що рватись так в бій. Ні, не рватись в бій, а просто не засинати, от і все. Крим – це географічна така територія, зручна, вибачайте, для війни. Я не політика, я людина мистецтва. Я це розумію, тому що я тут живу, і перед моїми очима тут їздять танки, і всілякі там зелені чоловічки. І тому я бачу, так, це зручна територія для того, щоб тримати якийсь свій такий, знаєте, план, мабуть, так. Тому що є море, є материк один, є інший, все поряд. І є корінний народ, який, не знаю чому, але здається, що заважає робити своє для деяких людей. Так, кримські татари – це корінний народ Криму. І ми не будемо мовчати і будемо говорити як на праві корінного народу Криму. У нас є статус, і в нас є історія, яка говорить про те, що тільки кримські татари довели, що Крим – це наша земля. Вони довели, що Крим для них – це найважливіше. І кримська татарська культура, яка повинна розвиватись у Криму обов'язково. Эльвира ханым, bizim ziyallarımız, Hüseyin Badanинский, Osman Akçoxraqlı ve onlar da repressiyalarga uğradılar, onlarga da öz gayelerini ömürge keçirmege bermediler. Onlardan Asan Rifatov var. Asan Rifatov bizim medeniyetimizde de mühim bir rol oynadı. Asan Rifatov'un faaliyeti hakkında ne aytabilirsiniz? Асан Рифатов – це такий для музикантів, почну як музикант говорити, це ідеал, я думаю. От така відповідь приходить. Ідеальна людина для того, щоб кримська культура піднялась до таких висот, і він це робив. І на такому якісному рівні, що не кожному вдається зараз сьогодні це робити. І маючи інтернет, маючи стільки бібліотек, книг, архівів, не завжди ми можемо робити так, як робив він. І багато було і труднощів тоді. Це ж таки роки були важкі. Але він зробив такий, знаєте, започаткував цей фундамент і зробив для нас цю опору, на яку можна було стати і вивчати кримсько-татарську музику.
І хто не відкривавши робіт Асана Рефатова, зробіть це, тому що там багато знайдете відповідей. Чому саме кримськотатарська музика так виглядає, чому в неї такі лади, чому вона саме іноді класична, і не завжди вона побутова, ця музика, як ми навчились сприймати це. Вона і класична так само. І він це розповсюджував, навіть писав музику на оперу. І так ми не бачимо багато його робіт, тому що ми не змогли це зберегти, на жаль. І я думаю, що не тільки це наша провина, це так склалось. І ми шукаємо це, і тільки пам'ять про те, як він це просував, цю культуру. І от навіть з цього можна брати приклад, як можна вміти просувати культуру, а не тільки писати теоретичні такі обробки, теоретичні роботи. Як можна її представляти, так? Які відношення в нього були зі своїми колегами. А це теж такий дуже добрий приклад. І, на жаль, ми позбулися цих лідерів в культурі теж, тому що ми знаємо, що був розстріл всієї інтелігенції кримськотатарської, і Боданінський там, і був, і багато. І Номан Шалібіджихан, ця історія відома. Просто про Асана Рефатова і Боданінського менш знають. І от як співачка, я б зараз хотіла б співпрацювати з такими композиторами, з такими інструменталістами, як був Асан Рефатов. Дуже б хотіла, щоб у нас були такі сучасні приклади, музиканти. Це не тільки знання, це і внутрішня культура. І це дар, це інтелігенція. І тому цю інтелігенцію позбувалися. Тому що ми не мали прикладів, ми не знали, на що можна, дивитися на ці образці, на цих лідерів. Ама yazıklar olsun, bütün bu insanlarını большевиклер режимінде бүтүнлей оларны куршунга тыздылар ve бүгүнкү вазиятке элбетте ки ошай. Ама мына сиз ижади инсан olarak мына олган юз берген адиселер сизге насыл таасир этти? Зараз я думаю, що треба думати про те, що на що було тоді, ми знаємо, ми цінимо, але нам треба думати, що ми сьогодні можемо зробити, маючи те, що вони нам залишили, і як ми можемо розвинути це. І що ми можемо зробити сучасне для того, щоб нова музика в нас була, і нові приклади. Нам так вони потрібні, що, я не знаю, зараз в Криму просто не вистачає цього, свіжого повітря в культурі. І хочеться співпрацювати з іншими країнами, робити інтернаціональні проекти музичні, щоб це свіже повітря приносити у Крим і розвивати тут, того, чого тут не вистачає. Я займаюся цим, не те, щоб зайнялась, і звісно, що я б і далі продовжувала це робити на будь-яких платформах. І зараз хочу сказати ще своїм всім співвітчизникам, що не треба боятись розвивати себе і висловлюватись. Просто, якщо ми будемо навіть про культуру боятися щось сказати,
Просто ми зупинимось настільки, що потім вже буде пізно. І я просто хочу сказати, що теж не тільки співвітчизникам, а тим, хто живуть за кордонами Криму, щоб вони теж більш цікавились, тому що ми робимо не тільки для себе це, перше для себе, а ще й для інших, тому що мистецтво, воно для всіх, для всього світу. І ті кримськотатари, які живуть там в Турції, в Румунії, в Америці, в Франції, в Канаді, щоб вони теж підключались до цього. Нам дуже цікаво, як вони живуть, як вони відчувають Крим сьогодні. Не такий, який він був, такий, знаєте, більше так, в них ностальгія, я це розумію, а сучасне мистецтво. Я би більше спілкувалася з нашими музикантами, які живуть там. Ось. Эльвира ханым, насыл сіз түшінесіңіз санат саясетсіз ола біле ме артистлердің позициясы олмақ керек? Артистлер şimdi ну, зараз кожен артист, він відокремився і кожен робить своє, як може. Є такі більш групи, гурти, організації, і вони для себе, знаєте, знають таке правило, що вони не будуть робити в Криму, що будуть. Тобто в них всіх є свої принципи. І якщо ти зі своїми принципами в цей гурт потрапиш, там, ну, може це не буде таким для них, знаєте, актуальним чи навпаки ну, потрібним. Тому кожен збирає своїх людей, так? Кожен знаходить своїх. І я, наприклад, скажу, як я роблю, я збираю і запрошую найкращих музикантів, артистів в проєкти, щоб найкращі пісні і якість показувати, по-перше, кримським татарам, які ще не знають, що в нас музика така цікава і багата, і потім вже для інших, які просто вивчають кримсько-татарську музику і ну, не знають її так добре, але їх дуже цікавить Крим. І я, наприклад, роблю так. І знаєте, що я свою позицію завжди висловлюю. Це, ну, заради чого мовчати музикантам? Є такі музиканти, які зараз просто працюють на тих державних там роботах і державні такі ансамблі і так далі. І навіть телебачення є тут. І вони, звісно, не зможуть нічого сказати. Що я можу їм порадити? Я б могла порадити просто не йти туди і працювати. От це, ну я ж не можу зараз давати такі, ну, вчити людей жити. В них там є свої причини на те, що, ну, що вони пішли туди працювати. Ну добре, я не йду, але вони так, ну, захотіли. Ну якщо вже працюють, вам же ніхто не, ну, закривав рота, просто, ну, не розумію. Ну, можна просто сказати, що ти кримський татарин, який живе у Криму, який хоче розвивати свою культуру, народ і своїх дітей, і тому він скаже оце. Так? Ну, причину спочатку скаже, чому він це робить. Тому що цю причину може вигадати там хтось і звинувачувати потім людей, що ти там радикал, чи там не знаю хто ще. Ось, треба сказати причину. Просто, що тебе турбує
твоє покоління, твоя родина, там діти, будуть вони знати свою мову, свої пісні, свою культуру. Будуть вони вчитись тут у Криму в нормальних університетах, де не буде пропаганди. Ось, це причина нормальна, вона здорова. Але якщо ми почнемо там що сказати невиправдано, знаєте, знайдеться дуже хитре таке щось, яке вигадає сама причину твоїм словам. Отак. І треба вчитись жити у Криму. Треба вже знайти вихід, як можна сказати, а як ні. Скажу так прямо. Ama ekibin 14 senesinden sonra icadi insanlar için ne denişti? Дуже багато змінилось. Я навіть свій настрій пам'ятаю, який у мене був. Той настрій творчий, і який він зараз. І це ми були просто дітьми. Ми були підлітками, якщо порівнювати зараз, як ми все відчуваємо, і як ми навіть відчуваємо цю кримськотатарську музику. Коли я співала ці пісні, наприклад, в 12-му році, я думала про одне, і в мене тут всередині були такі відчуття зовсім інше. А зараз, коли я співаю, в мене там, не скажу, щоб тягар, але душа щось, вона щось хоче сказати. Мені здається, що вона хоче сказати щось через пісні. З'явився меседж. І він, думаю, відчутний через пісні, голос. Я навіть коли співаю пісню і сама не співаю про сльози та драму, чомусь люди потім підходять і після концерту і кажуть, ми так плакали. Я кажу, що я не говорила про це, я співала просто на сцені з гуртом, я про інше співала. Але люди відчувають там фон. І їм там чутно щось інше. Я так думаю, що це не просто про музичний слух там, чи відчуття. Це, нехай це романтично буде звучати, але це зв'язок наших сердець через музику. Böyle lekin Elvira Hanım, bugünkü kunde mana insanların ruhlarını kotarmak için, belki pekitmek için nasıl yıllar olmalılar, nasıl siz düşünüyorsunuz? Різні пісні. Ми хочемо чути різні пісні, і я як слухач кажу, і як музикант. Коли я слухаю концерт, я вже слухач. І я хочу чути різноманітні стилі. Я хочу рок-гурт, я хочу реп, я хочу чути хіп-хоп і оперні голоси, і народну музику та зовсім архаїчну музику. Навіть під там, не знаю, стук там палки чи тільки барабану. Я хочу, щоб кримська татарська музика сьогодні була не законсервована і не була тільки під одним таким соусом. Оце кримські татари, ми ось такі і все. Ні, треба вже цю оболонку зняти. Ми не тільки ось такі, ми різні, ми розбишаки, ми і класичні, і традиційні, і консервативні, ми і науковці в нас є, і політики є, і є навіть генії.
Просто оце все треба показувати і в музиці, і в словах, в текстах. Не тільки співати про одне. Тому що одна тема чи там дві теми вже навіть набридли. Ось. І молодь, не бійтеся експериментувати, не бійтеся критики дорослих. Робіть, як ви чуєте. Тому що якщо ви будете постійно прислуховуватись, у вас не буде свого. Тому що кожне покоління дає своє, свій пласт залишає. І покоління там дітей, навіть там зовсім малих, і покоління підлітків, і молодь, яка зараз студенти, вони більше роблять такі експерименти. І вже такі, як ми, наприклад, молоді, але зрілі, теж ми маємо вже досвід, але ми не зупиняємось на одному, ми все одно робимо постійно, спробуємо нові стилі. І кожне покоління, воно цінне в історії нашої музики, навіть в теорії нашої музики. Тому не бійтесь, робіть все, що хочете в музиці. Нехай це буде там, будуть вас навіть не любити за це. А людина завжди боїться того, що її не будуть любити. А от не знаю, чому їй потрібно так, щоб всі її любили. Ні. Ну, сьогодні не будуть любити, а завтра звикнуть до вас і сприймуть. Я б хотіла, щоб ці патріотичні тексти, ще от додам, щоб ці тексти були більш сучасними, щоб язик, мова наша теж змінювалась, щоб вона не залишалась в цьому, знаєте, як от там було задано там 100 років тому, і ми зараз хочемо, щоб от так само вірш писався сьогодні. Ні, нехай він буде на іншій мові, нехай там буде сленг. Але це буде в моєму плейлисті чи плейлисті мого сина. І ми будемо це слухати разом. Я милли дуйгуларның шекелленмесіне музыка тәсір ете біле ме? Evet. Nasıl metinler olmak gerek? Nasıl ne? Metinler, tekstler. Aha. Manasılar ya? Evet. Aha. Çeşit manasılar olsun. Mesela en popüler bu sevgi yılları. Ve Danya, Kırım'dan bağlı elbette. Olsun dağlarının adları, olsun köylerinin, şehirlerinin adları anda yerin içinde. O da popüler yapmak gerek. Çünkü o bilirsiniz son mında aklına kalıyor. Ve meydanlar hakkında ne aytabilirsiniz? Bugün meydanlar var mı mı siz için? Meydanlar bu demek sana çıkmaya? Sanaha çıkma. Ага. Знаєте, я сама собі організовую концерти вже давно, і тому моя сцена це те, що я собі сама організую. Я не можу виступати в Криму будь-де. Якщо мені не сподобається там тема цього концерту, я не буду там, просто не буду з ними. І ще, звісно, мало таких майданчиків концертних, тому що все менше і менше це про культуру, більш про якусь масову, показне таке, знаєте, ось маса людей, всі ми разом тут, у Криму, і нам добре тут. Ось таке.
А я не хочу про це. Я хочу про мистецтво. Я хочу про те, що кожен з нас – це культурна одиниця, і бути масою теж я не хочу. Тому для мене, наприклад, майданчиків таких мало і навіть нема. Іноді бувають. Наприклад, от Crimean Tatars Club Karadins Production, вони запрошують іноді. Так, я була тренером конкурсу дитячого ДНЛСС, і ярмарки в них є. І, це мені подобається. А так ні. Для інших я не знаю як. Я бачу їх на телебаченні, я бачу їх на байрам концертах. Вони для себе знаходять майданчик. Я bizim vatandaşlarımız buna nasıl bakarlar? Olar көрелер mi farklarına? Kim qayerda iştirak etti? Nasıl meydanlarda? Bilmeyim. Onlardan soramaya gerek. Ya siz nasıl özünüz duyasınız? Bunu siz aytasınız, sizde pozisiyanız var, sizin mevanınız var. Siz özünüz nasıl duyasınız? Bilirlerimi bilirsin. Demek her bir artist için bugün var, her bir artist için var imkanlar. Artist tek düşünmek gerek. Baracak mı o anda ya da yok. İştirak edecek mi o meydanda ya da yok. Elbette birinciden düşünmek gerek. O anda ne için varacak? Ne için vardı? Ne için anda ayrıldı? Ne bekledi? Bu nasıl ne düşünüyor? Nasıl fikirler? O kovandı bu konsertke iştirak etkenini. Beğendi ama öyle başka fikirler var. Знаєте, я думаю, всі зараз у Криму музиканти, вони розумні. І вони знають, де їм сподобалось співати, де ні. І ну, у некоторых есть выбор. Буде... Ага, так. Так, є вибір. Просто, якщо вони бачили потім цей виступ, от я бачу, картинка буде така, що всі ми тут, і нам не потрібна допомога, ми щасливі люди, ось кримські татари, вони тут з нами разом співають, радіють. Навіть якщо ці артисти не думали так, коли співали, вони про Крим, про своє. Але потім, на жаль, картинка буде зовсім інша і не на користь тим артистам, і навіть не тим, а всім іншим. На жаль, мені дуже жаль, що використовують навіть нашу культуру. І наших видатних музикантів. Я не знаю, що вони думають. Я знаю тільки деякі такі думки колег, що вони живуть у Криму, ми живемо у Криму, ми хочемо тут розвиватись, ми хочемо тут співати, грати, ми не збираємось їхати з Криму. Це вірно. Я теж так роблю. Ну, потім картинка зовсім інша, на жаль. І це мене дратує, що такі видатні люди, і потім на них, так, знаєте, роблять хайп і хейтять в Ютубах і в Фейсбуці.
Я знаю, що ця людина не така, вона зовсім інша. І знаю, що вона не піариться на цьому. Але, ось так. Демек, бөлек кебе артистлер мына олған вазиетке қол тұталыр. Оле ола. Эльвира ханым, я мына сіз тыш мемлекетлерінде де иштирак этесиңиз, чешит мейданларда, Кырымдан чыгып чешит мейданларда иштирак этесиңиз. Ама мына сиздин меслекдешлериңиз Кырымда алган вазиятны билелерми? Чохусу билелер. Не айталар? Кол туталармы, билелерми? Улардын хаберлери бармы? Деякі люди знають, які вже давно мене знають і знають творчість, а є нові знайомства, нові проекти, де я знайомлюсь з іншими людьми, музикантами. І там не все розуміють, я скажу, вони знають, але до них не доходить ця чиста така інформація, що саме, як тут саме, як тут воно виживає, воно це що? Це, звісно, культура, це вони, це люди, це народ. І про що ми думаємо? От усіх цікавить, що ми думаємо робити далі, як ми будемо далі цей зв'язок тримати. Ось такі питання. І, звісно, запитують. Головне для нас – це зробити такий мост для спілкування. І тримати його. І зміцнювати цей мост. Фикріңізге көре, мына информацион жиетінден етірлі япылама? Украинада, mesela, ya da az? Az. Az yapıla. Yetmiyor. Ya az yapıla, не вистачає більш стріму з Криму. Але це, знаєте що, зараз неможливо з Криму робити такий стрім. І більш Крима. Взагалі, звісно, ми чуємо від АТР, чуємо від там КХАП і так далі, наші ребята, які зараз працюють у Києві. А хочеться ще бачити з Криму, от саме що, як це виглядає тут, у Криму це. Тому що вони не можуть зараз і потрапити, побачити, є такі люди. І не вистачає цього на інших телеканалах українських. Хочеться, щоб про нас, якщо нема в них матеріалу з Криму, хоча б показували і робили свої висновки, а ми б просто слухали, інші слухали і просто не забували про Крим. Це дуже важливо для людей тут, щоб просто не забували цю тему, щоб постійно, кожного дня ми чули про Крим із українських телебачень, радіо і так далі. Не тільки там викрикувати, що про окупантів і так далі. Це вже не цікаво. Більш такий матеріал потрібен, знаєте, культурний. Тому що досі є люди, які не зрозуміли, хто такі кримські татари, на жаль. І мене це розчаровує. Коли я приїжджаю і мене запитують, а скажіть, будь ласка, все ж таки, кримські татари, откуда вони прийшли в Крим? Що таке? І коли мене запитують, я кажу, що вже багато книг є.
Читайте книги Гульнара Абдуллаєвої, читайте Гайворонського, читайте Возгріна. Є відеоматеріали вже на Ютубі. І там свої, навіть є Гульнара Бекірова, яка більше про сучасність каже, так? Це ж легко знайти зараз в інтернеті. І мене це так розчаровує, що люди не знають, досі не розуміють. І ще треба оцей міф, що кримські татари, вони не обрали, з ким бути, вони не розуміють зараз і вчать нас, як жити у Криму сьогодні. Оце я теж не розумію. Навіщо вчити нас, як жити нам у Криму? Хто, як не кримські татари, можуть знати це? В кого є такий досвід? Тільки в нас. Нехай це так звучить, знаєте, зухвало, там, я зараз кажу, отака, ось ми. Так, ми знаємо, в нас є досвід. І ми можемо цим досвідом ділитись. А коли там викрикують, що знаєте, як вам треба там зробити? Отак. Знаєте там, як вам треба жити? Так. І слідкують, що ми там співаємо, чи ми не там сидимо, чи ми там поряд з нами якийсь там сатин сидить, а я цієї людини, я не можу знати, хто зараз зі мною тут буде сидіти. Оце таке є. І хочеться, щоб більш було про інше, більш про те, як ми разом, і що ми будемо разом робити, як ми вигадувати нові креативні ідеї. Эльвира ханым, Нариман Жилял, Озмектубенде, язды, менім селям бу соз. Мына сознен, бу созлерімізді насыл хорчалай білеміз? Да, Наріман Ага, він вміє говорити так, як не всі вміють. І зараз сказати слово – це теж мистецтво. Вміти сказати так, щоб це зрозуміли, хто повинен зрозуміти. І потім вже з цим жити, тому що кожне слово зараз нас, зараз ми дуже залежимо від того, що ми говоримо, що ми сказали, і що ми несемо в народ. І Наріман Ага це вміє робити. Якщо б багато було більш таких людей, як Наріман, треба знайти своє слово. Через що ти будеш висловлювати? Наріман такий, так, але ти інший. Ти можеш висловлювати через своє. Хто через музику, хто через статті, хто через відео, через кіно. Наприклад, робити документалки. Нехай вони будуть не такими яскравими та європейського рівня. Але можна їх робити у Криму зараз, все одно. І зробити таке, щоб було зрозуміло. Тому кожен своє слово повинен знайти. І вже пройшло 7 років, я думаю, це вже багато для того, щоб зрозуміти себе, що він обрав, що ми обираємо. Эльвира ханым, я эгерде сізге Москвада иштирак этмеге теклиф этселер, бу теклифни кабыл этерсиңизми? Йох. Не үчүн? Я навіть не думаю про це. Ні, не думаю. Були такі пропозиції, щоб познайомити з продюсерами. Зв'язок зірвався, так? Бағымыз узылды, ама сіз бізні ишетесіңіз? Так, я з'явилась. Демек, Москва хында башладыңыз айтмаға, егер сізге мына Москвада иштирак этмеге теклиф этилсе, сіз иштирак этерсиңизми?
були такі пропозиції, щоб познайомитися з там якимись продюсерами. Спочатку я думала, що можна це якось робити у Криму. І думала, що нас розуміють. Але ні. Люди досі не зрозуміли. І там навіть запитують нас багато росіян тут, в Криму, що відбувається. Вони не знають. Розумієте? Не знають, що відбувається в Криму вже 7 років. І коли ми розповідаємо, що ось так було і так стало зараз, вони не знайомі з цією ситуацією. І це ж телевізор, це ці СМІ. Я розумію, що для них музика буде цікава, але все решта ні. Ось так. І так мені писали навіть, може зробимо щось там. Моя відповідь – ні, не можу я. Не можу. Я не тільки тому, що ось це Москва, ось це Росія. Ні. Просто щось мені не дозволяє це робити. Мені сумно від того, що я поїду давати концерт, наприклад, зараз в Москву чи там інше місто російське. Я просто не бачу цього зараз. Поки що не бачу. Эльвира ханым, мына сіз айттыңыз пропагандалар ақында, телевидение ақында, әлбетте бу тәсір ете. Біздің балаларымыз, мына сіз ана оласыңыз, сіздің екі evladınız бар. Ama milletimizni böyle propagandалардан nasıl хорчаламақ керекміз, nasıl siz düşünесiniz? Діти повинні чути рівно стільки, скільки потрібно знати дітям. І до них інформація повинна доходити в дозованому такому, знаєте, такі дозовані частинки, які вони можуть зараз в своєму віці сприйняти. І вони знають, вони бачать, як ми живемо, як ми хвилюємось за все, що відбувається з співвітчизниками, що відбувається з Кримом і з культурою. І від них це не приховаєш, тому оце для них і є, знаєте, як приклад того, як ми можемо триматись. І оце є приклад і виховання. Не тільки словами доводити, знаєш, отой такий, а то ні, це не ті діти і не той час, щоб казати це. Вказувати на національність, там, це не актуально. Вони бачать, як тримаємось, коли співаємо, коли ми можемо співати, і чому в мене зараз немає концертів. Вони запитують мене, я їм відповідаю. І це все, моє життя є для них, як, знаєте, такий обзор кримсько-татарського життя взагалі. Родина – це є як телевізор для дитини. Через родину, мати, батько, і бабусів, і дідусів дитина бачить світ. І тоді, коли батьки закривають цю тему зовсім, знаєте, що ви закриваєте той телевізор для дітей, це для них, знаєте, як СМІ. І просто нехай вони бачать ваше хвилювання, я так думаю. Може, це не підійде до кого. Я просто бачу, що діти мої це розуміють. І їх обманювати дуже важко, моїх дітей. Дуже важко щось розповідати. І, знаєте, вони такі діти, вони повірять зараз, підуть, послухаються всіх. Такого не буде. Такого не буде, тому що не тому, що я їх тут, знаєте, постійно розповідаю про це. Навпаки, не розповідаю.
Просто тому, що вони знають це, вже бачать, де якісно, де вдалося, де ні. І ось так, я думаю, що виховання – це зараз найголовне, про що треба думати нам, тим, хто живе у Криму. Що ми даємо дітям, яку якість ми даємо, через що говоримо? Через агресію чи через, знаєте, гармонію та розум? Через хвилювання чи через, знаєте, таку мудрість? І ось для них це головний приклад. Вони все знають, є інтернет, і вони, знаєте, таке покоління можуть товаришувати з будь-ким. А вони знають, це яка дитина, відчувають це. Але вони можуть якось комунікувати ось цим світом. А ми були іншими. Зовсім. Эльвира ханым, мына миллетимизге, мына Нариман агамыздын айлесине, Асан ве Азиз Ахтемовлардын айлелерине не айтмага истер едиңиз? Я хотіла побажати їм Божої допомоги. Аллах yardımcı olsun. Bütün halkımız onlara kol tutsunlar. Нехай всі ми будемо хоча б моральною підтримкою для них. І це буде знати і Наріман ага, і Асан з братом, і всі інші, які зараз як заключили їх так у в'язниці. Наша підтримка. І ми думаємо про них, ми хвилюємося за них. Ми деяких з них поважаємо за їх смілість. І ми знаємо, що вони не винні, тому що ми знаємо їх як порядних людей, як найінтелігентніших, розумніших і таких сучасних лідерів. Тому я хочу ще сказати і родинам, що зараз навіть важко сказати, тому що їх стан, я розумію, що їм дуже важко. Просто, якщо не тільки ми у Криму будемо їх підтримувати, якщо буде підтримувати вся країна, і навіть якісь там всесвітні організації, я не знаю їх назви, якщо будуть говорити про них, говорити, вони є, вони існують, вони найкращі представники нашого народу. І я думаю, це буде підтримкою для них. А родинам просто нехай Бог допоможе їм оце, з цим жити і це вдолати, оцей, навіть цей біль за своїх дітей, синів і чоловіків. И батьків. Çok sağ olunuz Elvira ханым, sağ olunuz böyle destek sözleriniz için. Biz sizge can yürekten minnettarmız. Sayıqlı teleseyircilerimiz, yayınımızны yekünleymiz. Hatırlatam, yayınımыздың musafiri Ерджи Эльвира Сарыхалил olğan edi. Ve elbette ki sayıqlı vatandaşlarımız, pervasız olmayıq, bütün vatandaşlarımızga, bu Narimан ağamыздың ailesine, Aziz ve Асан Ахтемовлерге destegini göstereyik ve elbette ki birligimizni saqlayıq. Men ise yayınımızны yekünleyim. Yayınlarımızны meslektaşlarımız devam edecek. Bizle olunuz.